Від Керченського мосту залишилася одна смуга. З обох боків протоки російські регулювальники запускають по 2-3 машини у реверсному режимі. Повноцінно працює лише залізниця. Поднасыпали насыпь вот здесь и потихонечку заезд, а вот там вообще она торчит. Куратор окупованого Криму Марат Хуснуллін, якого напередодні відрядили з Москви, довго блукав Керченським мостом, досліджуючи його стан після вибуху. Своєму господарю, ватажку росіян Владимиру Путіну, привіз невтішні висновки. По итогам визуального осмотра пролетных опор установлено, что в результате теракта одно пролетное строение второй части по направлению в Тамань разрушено полностью, не подлежит восстановлению. Еще один пролет с второй стороны в направлении Керчь поврежден. Произошло осевое смещение на 70-80 сантиметров, но в целом он находится на опоре. Відновити не вдасться, тому поруч з найбільш пошкодженою ділянкою московські ділки планують звести ще один 250-метровий тимчасовий міст. Марат Хуснуллін заявив про намір запустити рух одним з прольотів до 15 вересня. Працюватимуть, мовляв, цілодобово, а двосторонній рух другою частиною хочуть відновити не раніше листопада. Путін пообіцяв не шкодувати грошей на відновлення сакрального мосту. Не обійшлося без згадок так званого київського режиму. Это преступление бессмысленное, с военной точки зрения, не имеющего никакого значения, поскольку Крымский мост уже давно не используется для военных перевозок. Ни хера себе везут, ребята, везут! Везут подлогу, блядь! Путін навіть спробував згадати молодість і пригрозити помстою Україні. Вже за кілька годин окупанти атакували цілком цивільну портову інфраструктуру Одеси та Миколаєва. Усі 6 калібрів, а також 31 шахет знищено. В Одесі уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено об'єкти портової інфраструктури та кілька людських обійсть. У власному будинку поранення дістав літній чоловік. Він ушпиталений. А в Миколаєві внаслідок влучань зайнялося промислове підприємство. У довжелезних чергах у чистім полі, але тепер впритул до лінії фронту. Саме так росіян женуть через окуповані райони Херсонської, Запорізької та Донецької областей. Вибір невеликий – чекати у чергах на паром під пекучим сонцем, у заторах на єдину смугу Керченського мосту чи долати під 1000 додаткових кілометрів найнебезпечнішими шляхами Європи. На останнє зважитися складніше, особливо водіям ваговозів. Не рассматриваю, потому что там бардак. На таможнях один таможенник работает для грузовых, 6 окон, один таможенник, один рентген, один поломанный стоит. Там очереди ужасные, то есть там быстрее не проедешь. Пусть заправляют полные баки, мы поедем. Просто видите, мы поедем. А за что нам, как мы будем платить? За свой счет туда, по кругу ехать? Мы так по ставке едем, больше нам не дают ничего. Вот, не дай бог ты там сломался, тебе там никто не поможет. СТО нет, запчастей нет. Окупованим півднем України женуть до 90% всіх бажаючих чкурнути з Криму до Росії, розповів мер Мелітополя Іван Федоров. За його даними, затори подекуди сягають 15 кілометрів. Доводиться навіть скасовувати перевірки. Навіть на пункту перепуску в Чонгарі вони не перевіряють авто, не перевіряють документи, лише фіксують номери авто та кількість людей, які проїжджають в них. Тож догляд повністю зняли. Також зняли догляд повністю весь на блокпостах, які є, наприклад, від тимчасово окупованого Криму до Мелітополя. Колони цивільних женуть небезпечними районами цілком свідомо, переконана речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Для того, щоб військові колони, які теж змушені будуть йти цими шляхами, були промежовані цивільними автівками і вдала така, на їх погляд, і улюблена тактика росіян ховатися за мирними мешканцями, знов для них спрацює живий щит з мирного населення, вони використовують постійно.
Керченський міст збудовано незаконно. Росіяни здебільшого використовують його для підкріплення окупаційних військ на півдні України. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в етері CNN відповів на закиди щодо справжнього призначення мосту через Керченську протоку. Зокрема, після його пошкодження МЗС Китаю закликало утриматися дослівно від атак на цивільні об'єкти. Під час візиту до США Дмитро Кулеба пояснив, чому пошкодження мосту через Керченську протоку цілком законне. Це основний шлях забезпечення російських військ у Криму і на півдні України. Ним постачають більше військ, більше боєприпасів, пального та інших ресурсів. Є ще один момент, який кожному слід пам'ятати. Цей міст побудовано поза законом. Це незаконний міст. Очільник Державного департаменту Сполучених Штатів Ентоні Блінкен дипломатично уникнув оцінок і додав, що стежитиме за розвитком ситуації. Безумовно, Україна сама вирішує, як їй обороняти свою землю, захищати свій народ і свою свободу. Спроби видати важливий для окупантів Керченський міст за нібито цивільний об'єкт чутно саме з Москви. Росія оголосила про вихід з зернової угоди, яка дозволяє безпечно експортувати зерно з українських портів, посилаючись нібито на невиконання домовленостей щодо самої Росії. Натякають на атаки по військовим базам у Криму. Представник Білого дому Джон Кірбі наголосив, що пов'язувати російський демарш з ударом по Керченському мосту не можна. І додав, що США не забезпечуватимуть військовий супровід вантажних суден. Своєю чергою президент Володимир Зеленський вважає, що Україна, ООН і Туреччина здатні спільно забезпечити роботу зернового коридору. Світ може показати, що шантаж росіян не спрацює, наголосив глава держави. Близько 10 тисяч колаборантів можуть бути покарані після звільнення Криму. Утім, більшість утече. Щойно на півострів зайдуть українські збройні сили. Про це в інтерв'ю американському часопису Newsweek розповіла постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. За її словами, українська влада розробляє правову базу для майбутніх судів, включаючи люстрацію тих громадян України, які співпрацювали з окупацією адміністраціями. Їм буде заборонено обіймати державні чи офіційні посади протягом кількох років, як мінімум. Багато хто буде притягнути до відповідальності, але це не будуть мільйони або навіть сотні тисяч. Це буде, можливо, 10 тисяч. Росіяни ж, які колонізували Крим після окупації, підлягатимуть примусовому виселенню, додала Ташева. За її оцінками, з 2014 року на півострів незаконно переселилися від 500 000 до 800 000 російських громадян.